Дукачі, намисто, підвіски та медальйони. У Дніпрі відкрилася виставка унікальних старовинних прикрас. На ній понад 300 експонатів 18-20 століть зі Східної України. Усі вони з приватної колекції дослідника Віктора Векленка. Побувала на виставці і наша Марія Требушенко. Віктор Векленко – дослідник, історик та науковець. Свою унікальну колекцію жіночих прикрас він збирав з десяток років. Ми представляємо понад 350 експонатів, якщо точно, 354 експонати із східних українських регіонів. Це Харківська, Сумська, Донецька і Луганська області. Чому ці регіони? Тому що це одна з найвразливіших територій ментально і ідеологічно. Дукачі, намисто, підвіски та медальйони. Ними стародавні модниці прикрашалися на свята або йдучи до церкви. У ті часи прикраси виготовляли зі срібла чи сплавів кольорових металів, в залежності від статків родини, розповідає дослідник. Переважна більшість – це загублені речі. Матузочка перетерлася, вушко відламалося, впало і все. Доволі дорогі речі, ну, скажімо так, срібло. Частіше це все-таки скрині, горіща і тому подібне. Мистецтвознавці зазначають, виставка цікава ще й своїм науковим підґрунтям. На глядачів чекає, по-перше, дуже розлога експозиція, по-друге, сам експозиційний простір, він наповнений таким досить ґрунтовним науковим матеріалом, з яким можна ознайомитися і істинно скласти повне уявлення про представлену експозицію. Дніпрянка Валентина Смирнова прийшла на виставку, аби дізнатися більше про культурну спадщину українців. Дуже подобалася та виставка. Во-первых, вона така насичена, інформативна. Тут не тільки дукати, але й фотографії дуже цінні, рідкі. І ми бачимо на цих фотографіях, як одягалися українці. Пан Олександр уже кілька років цікавиться стародавніми прикрасами. Прийшов до музею, аби особисто поспілкуватися з власником унікальної колекції. Що стосується експонатів, так воно все нове. Тому що ми звикли, ну, ближайше, от то, що є, допустимо, монети царські, коли за 3 рубля можна було корову купити там, і так далі. А він значительно углубився. Хто не прийде, тот багато потеряє. Дізнатися більше про стародавню моду українських жінок можна в музеї українського живопису до 10 жовтня. Вхід вільний. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».